Андрій у Старокостянтинівському сервісному центрі МВС не вперше. Реєстрація транспортного засобу чи заміна посвідчення водія. Житель Теофіпольського району обирає саме цю установу. На реєстрацію автомобіля, тому що вдома є декілька автомобілів, є легковий автомобіль, є грузовий автомобіль і не один. Приїжджав сюди на обмін посвідчення водія, хочу придбати собі іншу машину і хочу знати, чи немає ніяких обтяжень на цій машині, тому що машина із другого регіону, і це мене інтересує знати. Я приїжджав, то завжди я недовго чекаю, проходить там година, 15 хвилин, 20 хвилин, ну все це залежить від кількості людей, тому що приїдеш і не завжди свободно. Коли ж доводиться чекати, то в центрі це зробити можна із комфортом. Черга електронна, тож клієнт не пропустить свого номера, який оголошують у залі. Через спеціальний термінал треба обрати послугу, яку клієнт хоче отримати в терцентрі, а коли черга підійде, звернутися до адміністратора, який надає саме ту чи іншу послугу. До прикладу, пані Оксана переважно займається реєстрацією транзасобів. Я займаюся прийомом громадян, які хочуть зареєструвати транспортний засіб або перереєструвати транспортний засіб. Також мої посадові обов'язки входить прийом документів на видачу довідки про відсутність або наявність судимості. Людей багато, та до кожного потрібно знайти свій підхід, тому крім знання своєї справи, необхідно володіти і навичками психології. У нас таке містечко, де багато військових, і багато приходять люди, які, власне, за цією довідкою про несудимість, і багато з них, які вернулись з зони АТО. І я так помітила, що вони більш конфліктні. Так розумію, що це, напевно, якось повпливала та ситуація з ними. І вони, я так бачу, що часом потребують такого більш уважнішого і більш толерантнішого відношення, і більш такого спокійної обстановки. Завдяки роботі працівників і зміні в обслуговуванні значно зросла кількість клієнтів. Так, порівняно із 2016-м, їхня кількість збільшилася на 30%. Десь відсотків на 10 зросло надходження фінансового плану на рахунок органів міської влади. Якщо брати 2016 рік, то протягом року десь близько 700 тисяч гривень надійшло на рахунок місцевий рахунок від надання сервісних послуг. То якщо вже брати відповідний період 2017 року, то таких коштів вже надійшло 760 тисяч. Якщо темпи не знизяться, до кінця року планують поповнити міську казну на 800 тисяч гривень. Гроші отримують від надання кількох десятків послуг. Найпопулярніша тут – видача довідки про несудимість. Втім, не всі виходять із терцентру задоволеними. Тут фіксують перебиті номери. 2017 рік, то таких фактів було зафіксовано 14 фактів. Перебиття номера кузова, перебиття номера двигуна, шасі, підроблення документів. Цьогоріч таких автомобілів виявили лише два. Наталка Бахамент, Антон Чапалда, головні новини Хмельниччини.